Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині ще 72 людини подолали коронавірусну хворобу. Це мешканці Дніпра, Кривого Рогу, Дніпровського та Криворізького районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. При цьому за останню добу в області виявили 11 нових випадків коронавірусу. Провели майже 22 тисячі лабораторних ПЛР-тестувань і понад 10 тисяч ІФА-досліджень. На сьогодні в Україні понад 39 тисяч випадків COVID-19. Кількість людей із пневмонією постійно зростає. Про це під час брифінгу сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Це все результат і нашої легковажності, наголосив міністр. Вже два тижні ми спостерігаємо зростання кількості інфікованих на коронавірус. Вже два тижні кожного ранку я звертаюся до вас, шановні українці, щодо дотримання тих рекомендацій, тих правил, які встановлені були Міністерством охорони здоров'я. Це масочний режим, це соціальна дистанція, користування антисептиками. Дотримування цих правил не тільки за думкою чиновників Міністерства охорони здоров'я, а за думкою саме фахівців-епідеміологів, знижує ризик інфікування на COVID-19. Навчальний рік стартує з 1 вересня, а формат буде залежати від перебігу COVID-19. Рішення про відновлення навчання у школах прийматимуть Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки і головний санітарний лікар країни на основі аналізу епідеміологічної ситуації. Усе це не раніше серпня. Про це заявила виконуюча обов'язки міністра освіти і науки Любомира Мандзій. Наразі Міносвіти готується до нового навчального року, зокрема, готує вимоги для роботи шкіл в умовах пандемії щодо правил дезінфекції, підготовки приміщень, перебування учнів у школі. Ми опублікували проект положення про дистанційне навчання на сайті Міністерства освіти і науки для громадського обговорення. І просимо до 21 липня ви можете надіслати свої пропозиції, зауваження і побажання, і вони будуть враховані. Наголошую, ми не переводимо на обов'язкове дистанційне навчання нікого. Ми готуємось до нового навчального року. Друкуємо підручники, працюємо над запуском єдиної освітньої електронної платформи. У масках, без преси і просто неба у Дніпрі пройшла чергова сесія міськради. Депутати розглянули фінансово-бюджетні питання, зміни до деяких муніципальних програм та затвердили нові. Зокрема, програму «Бюджет участі» подовжили ще на 5 років до 2025-го. Це дає можливість дніпрянам вирішувати, на що саме слід витрачати бюджетні кошти. Депутати проголосували і за присвоєння проїзду в Амур Нижньодніпровському районі імені Аміни Окуєвої. На цьому наполягала громадськість. Одночасно затвердили список вулиць, які не перейменують ніколи. Як проходила сесія, дивіться у вечірньому випуску новин. Сучасні зелені зони, ідеї з цифрової освіти, медичне обладнання та спортивні майданчики. Понад сотню проєктів подали кам'янчани на конкурс бюджету участі. До нього вже третій рік поспіль може долучитися кожен бажаючий. Головна ідея – зробити місто кращим. Проєкти обирають самі мешканці. Цьогоріч через карантин голосування пройшло онлайн. Наразі підбивають підсумки. Які задумки прагнуть втілити в життя жителі Кам'янського, знає наша Вікторія. Кам'янчанин Артур у бюджеті участі пробує свої сили вже вдруге. Торік, каже, не поталанило. Цьогоріч сподівається упіймати вдачу за хвіст. На конкурс подав проєкт «Посади кисень». У 5-му мікрорайоні міста планує посадити дерева. У нас проєкт посадки тисячі деревів. Павловня – це китайське дерево, його ще називають адамове дерево. Воно саме швидкоростуще. Дуже велике кількість видають кислорода в год на одне дерево до 6 кілограм. Також тут буде дуже красива тінь, ну, ми сподіваємося, дуже приємний аромат. На зелену ідею чоловіка надихнув сусід. Сподівається, від дерев буде не тільки більше кисню, а й більше тіні. Ми посадили 8 корішків.
ради эксперимента 3 дня назад. И я хочу просто показать до сентября месяца, насколько они вырастут, какой рост быстро идет. Это всего лишь корешок. Когда мы будем сажать уже полноценно деревья, это будут одногодичные деревья. А от пані Олена торік у бюджеті участі перемогла. Тепер у дворі, де вона мешкає, сучасний дитячий майданчик. Вирішила спробувати вдачу цього року. Ідея творча – зробити ось із цієї занехаяної арки витвір мистецтва. Уже й назву йому придумала. Світ рухається любов'ю. Це буде замечательна картина, яка має ціль обратиться к людям, чтобы они вспомнили, что есть такие замечательные чувства, что есть такое замечательное чувство, как любовь, что есть такое замечательное чувство, как доброта. В этой арке мы планируем изобразить красивые картины известной английской художницы. Они будут изображены на 3 стенах с плавным переходом. Это будет 3D-изображение, очень красивое. И самое главное, что его хотят подсветить. Графіті, паркові зони, ідеї з цифрової освіти, медичне обладнання. Цьогоріч за перемогу в бюджеті участі Кам'янського змагається понад 100 соціальних проєктів. Призовий фонд – майже 4 мільйони гривень, які виділили з міського бюджету. Переможців обиратимуть у 4 номінаціях. У нас вже є поділ на 4 категорії. Перша – це екологія, ІТ та культура. Друга категорія – інфраструктурні проєкти. Третя категорія – соціальні та спортивні проєкти. І четверта категорія – ми не стали виключати комунальні заклади, ми просто їх вивели в іншу категорію. Визначення кращих проєктів – справа рук самих мешканців. У цьому особливість конкурсу. Причому кожен має нагоду проголосувати за кілька вподобаних ініціатив. Голоси за найкращий проєкт 2020 приймали до 21 червня. Наразі спеціальна комісія підбиває підсумки. Оголосити переможців планують до кінця червня. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Зайнявся житловий будинок. Будівля горіла на вулиці Олешківській Самарського району Дніпра. За викликом приїхали чергові відділення 3 пожежно-рятувальних частин. Вогонь охопив 2-й поверх та дах будинку. Полум'я миттєво знищило дерев'яне перекриття та приміщення. Існувала й загроза поширенню пожежі на господарські споруди та гараж, розташований поруч. Загиблих та постраждалих немає. По прибуттю пожежно-рятувального підрозділу було встановлено, що горить будинок на площі 200 метрів квадратних. Постраждалих та загиблих немає. На місці працювало 3 пожежно-рятувальних відділення. О 17:47 пожежу ліквідовано. Небезпечна схованка. У Кривому Розі СБУ разом з Нацполіцією вивела потайник з гранатометами, вибухівкою і боєприпасами, які були нелегально вивезені з району проведення операції об'єднаних сил. За попередньою версією слідства, незаконне перевезення військових засобів організували 2 місцевих жителів через спільників. Переправлену зброю зловмисники зберігали у квартирі під дерев'яною підлогою і планували реалізувати її. Вилучену зброю та боєприпаси направили на експертизу. Незабаром фігурантам повідомлять про підозру та оберуть запобіжний захід. Пам'ятати історію, пишатися перемогою над нацизмом та вшановувати ветеранів. Про досвід, який має Словаччина, розповів у Дніпрі депутат Європарламенту Мирослав Радачовський. Він приїхав у місто на запрошення голови регіональної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадія Гуфмана. Разом вони вшанували пам'ять загиблих героїв у найкривавішій війні ХХ століття та поспілкувалися з громадськістю, говорили про перемоги та поразки сучасних. Подробиці у наступному сюжеті. На запрошення голови регіональної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадія Гуфмана до Дніпра завітав євродепутат та відомий політик Словаччини Мирослав Радачовський. Каже, не міг не приїхати, бо про форсування Дніпра у 43-му багато чув ще з дитинства. Його батько був активним учасником іноземного антифашистського супротиву та брав участь у боях за Київ. За роки війни отримав 12 поранень і відзначав славетну перемогу у Празі. У нього була награда, хрест Богдана Хмельницького, и он всегда, как мальчику, мне об этом говорил. Он говорил о своих друзьях, о русских, украинских, узбеках, и всех говорил
о том, як вони воювали. Мирослав Радачовський вважає, у його країні переможців у війні над нацизмом шанують більше, ніж в Україні. Зі свого боку, Геннадій Гофман з ним сперечатися не став. Переконаний, у нас часто історичну правду підмінюють політичними інтерпретаціями. Тому і ставлення до історичних подій змінюється. Аби українці не забували минуле, за підтримки голови регіональної партії організації ОПЗЖ Геннадія Гофмана нещодавно створили кінострічку про початок війни. Кожна країна, кожне государство, кожен народ, тобто, якби, має говорити о той війні, в першу чергу, в якій він прийняв участь. Да? І якщо ми розуміємо чітко, що ну, для нас, для нашої країни, для нашої родини, це почалося 22 іюня, як Велика Отечественна війна, закінчилась 9 мая, як перемога в Великій Отечественній війні, то ми не повинні там заміняти і підміняти історію, давати це робити другим. Забуваючи про одну війну, не уникнути іншої, вважає Мирослав Радачовський. Він зазначив, у його країні словаччині вільно розмовляють різними мовами, а завзято борються лише із корупціонерами. До того ж, роблять це успішніше, ніж в Україні. Ми кожен рік слышимо, про те, що ми стрілюємося в Європу. Да? Так давайте да, і в Європу стремитися тоді теж настоящим, не придуманий якийсь образ, де дійсно люди мають можливість говорити на рідному язикі, де СМІ можуть доносити інформацію на тому язикі, на якому люди хочуть його слышать. Депутат Європарламенту Мирослав Радачовський розповідав про власну країну, батька та військовий подвиг слов'янських народів у боротьбі з нацизмом з великою шаною. Голова обласної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гофман зазначив, в Україні треба повертати народну пам'ять. І зі свого боку для цього роблять чимало. Щорічно 9 травня відзначають День перемоги та дякують за життя воїнам-визволителям, яких вже залишилося мало. Кажуть, лише пам'ятаючи минуле, можна будувати гідне майбутнє. Оксана Корнєва, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Жнива стартують. Вже незабаром у господарствах регіону почнуть збирати озимий ячмінь. Цьогоріч примхи погоди, кажуть аграрії, позначилися на кількості та якості деяких культур. Утім, здебільшого ранніх зернових. У якому стані зараз посіви та якого врожаю чекати? Далі у сюжеті. На полі в 145 гектарів колоситься пшениця. Кожен коло, за словами аграрія Василя Васильовича, зараз вагою майже 1 грам. Наливається колос швидко, бо з початку червня землю рясно поливають дощі. Якщо так триватиме і надалі, з гектара поля зможуть зібрати не менше 4 тонн врожаю. А це, кажуть фахівці, відсотків на 25 нижче, ніж планували. Весна була м'яка, що ну не дуже добре для озимої пшениці. Плюс весняна посуха негативно сказалася, але кінець весни і початок літа ну підтягли трохи пшеницю, і здається, що ну вона набере трошки. Чому на полі, де пшениця з міцним стеблом та налитим зерном, врожай очікують менше, ніж торік, Василь Васильович демонструє наочно. Це була одна зернина, вона дала 5 паростків і повинно було бути 5 колосків. В зв'язку з засухою 3 відмерло, 2 залишилося. І вони ну, неповноцінні по розміру. Експерти розповідають, пшениця та ячмінь перезимували добре, але посушлива весна зробила свою справу. Найбільше, кажуть, постраждав південь області – Нікопольський, Криворізький та Широківський райони. В інших місцях регіону, запевняють, врожай буде непоганий. В цілому, якщо порівняти з минулим роком, ми отримаємо приблизно ту ж саму ситуацію по урожайності, з моєї точки зору. Але ціни зараз трохи вище. Якщо в минулому році пшениця стартувала з 5 тисяч гривень форвард, зараз вже деякі трейдери пропонують до 6 тисяч гривень. Тобто, плюс 15-20% к стоїмості аграрії получимо. Дніпропетровщина вважається найбільш аграрною в Україні. Маємо майже 2 мільйони гектарів посівних територій. Вирощують здебільшого соняшник, пшеницю та кукурудзу. Їм червневі опади тільки на користь. Кукурудза ну, в доброму стані, вона не хворіє. Добре розвинена коренева система. Ну і саме рослина видно, що вона здоровий вид має. Не пасе задніх цього року і соняшник. Аграрії також чекають на добрий врожай. З насіння виготовляють олію, частину її експортують до країн Євросоюзу. У 2019-му в Україні її виробили понад 6 мільйонів тонн. Цього року очікують не менше. Ми займаємо в світі перше місце по експорту олії соняшникової. Тобто в цьому році теж такі сприятливі прогнози. Соняшника посіяно десь близько 6 мільйонів гектарів. В принципі, десь, я думаю, 14-15 мільйонів тонн
насіння ми зберемо. На полях нашої області, кажуть, висаджують здебільшого культури українських селекціонерів. Наші сорти пшениці, кукурудзи та соняшника найбільш витривалі і до перепадів температури, і до шкідників. Саме вітчизняна селекція, вона адаптована до наших умов. І, в принципі, іноземні компанії, вони сюди впроваджують свої сорти, але вони, на жаль, не витримують ще поки що цього негативного впливу зимівлі. І часто ми бачимо чи загибель, чи зріжені посіви, і таке інше. А от ріпак цього року у нашій області весну пережив не скрізь. 10% сходів пересівалися. Цьогоріч розраховують зібрати врожай менший за минулорічний на 20%. Увесь вирощений ріпак Україна експортує. У Європі з нього виробляють біодизель. Більш точні прогнози щодо врожаю ріпаку, соняшника та кукурудзи, кажуть аграрії, можна буде робити наприкінці липня. Зараз більш зрозуміла ситуація з озимою пшеницею та ячменем. Останні планують збирати вже за тиждень. Юлія Демченко, Євген Ковденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня. Залишайтеся з «Відкритим» і на все добре.